Музика – це для українця велике діло. Музика наша національна, народна, і щоб вона панувала серед людей. Це має значення велике у всіх справах таких духовного порядку. На ваших екранах знову хащі. І сьогодні ми хочемо поєднати дуже важливі і дуже улюблені для нас речі. Це неймовірна українська красива природа, яку ви зараз бачите. Одне з наймальовничіших місць нашої країни – Букський каньйон на Черкащині. Але крім цієї краси, в цьому відео буде дуже багато музики, адже музика для нас відіграє надважливу роль. Ми говоритимемо про сучасну музику, ми говоритимемо про автентичну музику, яку роль вона разом з співами відігравала для нашого народу. Також ми заглибимося в козацьку історію, гайдамацьку історію, історію чумаків. А також ми говоритимемо про хмільний трунок, про пиво, про те, яку воно роль відігравало для наших предків, яку роль воно відіграє сьогодні для українців. Отже, цей випуск буде дуже красивим, дуже милозвучним і дуже смачним. За пригодами прекрасної Черкащини, хащі 2025. Ветер, а не кобила. Саме менше село в Черкаській області. Барвінок? Да, хутір Барвінок. Європа кінчалася там, де кінчалася ліра. І вона кінчалась в Україні, якщо на схід рухатись. Кажуть, що оце були на бандуру грали, а що вони робили, чи вони співали, чи вони танцювали. Співала, завжди співала. Та все той час, і ви немає. А ваші однолітки, що слухають? Саме модне зараз. Був Моргенштерн. Ой, летіли вражі дрони. Цвіте відроджена, наша Звенигородщина, Черкаський рідний край, Тарасова земля. Крепка Україна. Любите пиво? Полковники п'ють тільки коньяк. Я команди віддавав без пісень. Ми ж спецназ. Наші поляки тут бачили так багато гайдамаків. Що хочеш було. Кіно, хлопці було. Заливай добра, Голота, заходь до Мошенка, набирай світло, лагера. Це красиво. Ти тверезу людину в середньовіччі би не побачив. Подивіться, що ми побачимо. Саме шокуюче, хто дуже вразливий, навіть не дивіться. Той, що під ним, він подихав. Закопали та й до свідання. Хто нікому не нужен, голуби, тепер уже все. Хто як може, так виживає. Відчуття прямо, що ми тут самі от на ці всі безмежні простори. Помирали, геть усе, вулиця вимерла, нема. Заросли клинками і все, і нема. Сама я вже 7 років. Навіть нема з ким поговорити в селі. Я з селянами не спілкуюсь взагалі. І мені ніхто нічого не каже. Молода времена, а зараз доживаємо віка. Так люди живуть, так ми живемо, бачите? Живемо так, як привикли, так і живемо. А що мені? Мені гора нема. Такі тільки тут на Україна є. І тут є така трафямли більша перспектива, чим у нас у Швейцарії. У нас у Швейцарії są маленькі. Лани, полонини, які хлопці. Лунав спів кобзарський про щастя та долю над степом, над ланами, і в козацьких, і в чумацьких мантрах. Чимось схожим до нашого проєкту свого часу було кобзарство. Адже як ми сьогодні досліджуємо Україну, ми мандруємо пішки або на конях, інколи на автомобілях по нашій державі, так само свого часу Україною мандрували кобзарі. Кобзарі, котрі несли думи старовинні, котрі передавалися достовірно з уст в уста. Щоб розказати про традицію українського кобзарства, ми обрали саме автентичний такий український регіон, один з найавтентичніших, це, звичайно, Черкащину, це центр України, район Умані, район Жашкова, адже тут біля Жашкова, між Звенигородкою, Лисянкою і Жашковом свого часу проходило одне з розгалужень великого чорного шляху. Цим чорним шляхом колись татари ганяли ясир до Криму, з Криму, коли чумаки возили сіль, люди переміщалися цим шляхом. І сьогодні ми мандруватимемо по селах, мандруватимемо від магазину до магазину, адже сучасні магазини в селах стали такими аналогами колишніх
шинків, колишніх кнайп. Зустрічатимемося з людьми, говоритимемо про музику, про пісні, які пісні вони співають, яку музику вони слухають. Ми пробуватимемо знаходити автентику і колорит сучасні, ті, котрі є дійсно в українському селі. Це не буде шароварщина, це не буде вишиватничество, але з собою ми возитимемо старовинні інструменти, на котрих гратиме наш приятель Юрко. І будемо дивитися, як люди на це реагують. Ходять легенди, що козак Жашко не шукав пригод. Пригоди самі знаходили його. Втік з коханою від панів, збудував хатину в полі, засіяв землю, а потім зварив пиво. На пиві пишуть, що якийсь міфічний Жашко заснував місто Жашків, але це більше народні басні, котрі історично нічим не відтверджені, але в кожному місті живе така легенда. Насправді місто Жашків було дещо по-іншому засновано. Засновано воно було за рахунок того, що воно знаходилося на шляхах, про які ми говорили, чорні шляхи, великі торгові шляхи, чумацькі шляхи, котрими ми мандруватимемо цих кілька наступних днів. Але зараз у нас виникла ідея, ми реально приїжджали через Жашків, побачили новий пивзавод. Подумали, чому б не взяти 50-60 пляшечок якраз місцевого пива і мандрувати по даній місцевості з локальним пивом, пригощатимемо людей, адже під легеньким хмільним трунком, під гарний настрій і під музичні інструменти може відкритися українська душа. І ми сподіваємося, що цей лайфхак спрацює. І ми в своїй експедиції знайдемо відповідь на те, чи жива українська пісня посеред народу, і відкриємо для вас невідому прекрасну Черкащину, а також смаки локальних пив, так як в даному випадку лагер. Перші лагер не притаманне, для нас свого часу було пиво, його тут складно було варити. Лагер походить з більш холодних країн, з альпійських, з Австрії, звідти з Німеччини, адже для його виготовлення потрібен лід. Це таке цікаве про пивоваріння факт. Так я ще ніколи не робив. В його до пригод. О, до речі, Жашко тут, оцей козак міфічний намальований з бандурою. У нас в цій експедиції з собою буде кобза. Старовина кобза разом з лірою. О, а що це вже палите? Це бараболи. А ви що, вже викопали? Чи? Ні, це ми спололи. А, готуєте під мотоблок готуєте чи що? Так, да, під мотоблок. А ми мандруємо по селах, збираємо історію, але нам саме цікаве про старовинну музику. Питаємо людей, чи чули люди коли щось ваших тут крек про кобзарів? Чули, коли що ходили по селах, співали? Звісно, ще й бабулечка моя розказувала. Ми тут жили з краю, тут не було хатів, а наша була крайня хата. І завжди, як хто заходив чи заїжджав, то завжди до нас сюди заїжджали. І ще я застала, я пам'ятаю, я була малою. І один раз я дивлюся, і звідтиля, з горбка їде така ціла колона. Що ж це таке? І така арка з таким етім. І я пішла, позвала свою бабушку, а вона каже, це цигани їдуть. І ми тоді нарахували, я запам'ятала, 52 оцих підводи. На цих підводах були такі шалаші їхні. Так що наші поля тут бачили тих багато гайдамаків і тих різних тут було, що хочеш було. За музику. Нам дуже цікаво, що люди зараз слухають. Значить, я вас направлю зараз. У нас є дуже в селі Москаленко Юрій. Жінка його торгує в продуктовому магазині. О, магазин є у вас? Є, дуже хороший магазин, От там це є ми таке все. любимо. Це ж як шинки колись, магазини. Так. І це він тут організовує в селі, чи Івана Купала, чи які свята, то він все те організовує, всі ті пісні. А що ви слухаєте? От просто люди, якщо не поза музичними колективами, поза будинками культури, що люди слухають? От що ви любите? Народні пісні. Ви слухаєте українські народні пісні? Так. У мене чоловік сам музикант, він в Києві в духовому оркестрі вже грає. То ви вдома буває граєте собі, співаєте самі та чи ні? Ну, там в мене музикант, то ми дуже такі. Ви співаєте? Ну, я то не так, а він то... А чоловік не вдома ваш зараз? Ні, він в Києві. На роботі. Він в Києві. Їдьте в село, там є Вікторія Миколаївна, ага. Це його дружина, а це Юрій його звати. Якщо він на місці, то це вам клад. А що, під'їдемо до магазину, там ваші машини. Вайбове село, помітили, таке чисте, якесь опрятне, дуже приємне в ньому вайб. Вайб. Атмосфера. Свіжада, магазин. Да, тут вся життя. А саме товар приймає. Добрий день. Товар приймаєте саме? Так.
А хто в магазині з прізвищем Москаленко чи чоловік? Чорними шляхами тут мандруємо, думаємо, чи живе ще український дух в піснях таких. Український вам треба таких вже. Звичайно, нам би бабок 90-літніх, котрі шумі сп'ять, але таке попробуй знайде, де воно вже є. Вже такої немає ніде. Ми зараз саме на обіді. Хто, чоловік ваш? Да. А де на обіді? Ну, вдома. Ось хлопці приїхали, вони можу дати трубочку. А ні, кажіть, розкажіть як. Ну, вони збирають там, вважаю, фольклор, старі пісні. І самі граємо на кобзі. Самі грають на... І ліра в нас є. І ліра в них є, і це. Чи нам було б цікаво поспілкуватися? Хочуть з тобою поспілкуватися. Тобі ще довго? Все, давай. Добрий день. Зараз вийдете? Добрий день. Опана. Нас тут багатько. Добрий день. Добрий. А тільки заїхали в ваше село, зустріли, там жінку палила якесь бараболення. Каже, що ви тут знаєте пісень місних. Ні. Як ні? Хлопці, я вже їх не знаю, то колись раніше збирали, так? Тобто не знаєте. Якщо вже ви не знаєте, то хто їх буде знати тоді? Раніше їх збирали багатсько, розумієте? Тоді нас як почали кидати, то на пів ставки, то 0,25 ставки, то не хотілося вже й робити. Ні, робити що для себе не пам'ятаєте нічого, що по селі було колись? Нічого не зберегли, не пам'ятаєте? Я не з цього села. Ви не з цього села? Ні. Це, знаєте, це треба бабушку Лену, вона колись та ще одна з старих, яка пам'ятає ці пісні старі. Вона колись теж співала і так далі. То вона така баба все знає. Все знає. Хто коли родився, хто коли вмер, хто коли таке нам треба. Да. Отака бабка, вона колись бабушка ще в неї дружини бабушка була. Вона пісню ту співала, що, знаєте, касети були, я колись записав, тепер ті касети десь. Загубили? Та нема вже їх. О, це дуже шкода, це ви втратили скарб. Якось співала якусь пісню. Моя мама ще співала колись теж записував. І ті касети десь так коли десь ушли. Оце дуже шкода, що таке пропало. Це я в курсі. А де баб Лена, так кажете, щоб ми не гаяли час ваш свій? Приїжджайте в церкву і направо поворот. Перший поворот. Да, і проїхати буквально там справа садочок буде, ну, типу школа, садочок там. І це і там друга хата. Добрий день, де так зібрались гарно? О, вже сезон саме копати бараболі, так? А в нас сезон фільми знімати по Черкащині. Говоримо з людьми по селах, що люди слухають тут, яку музику зараз? Дивіться, ми не місцеві, як то кажуть, то яка тут в них музика. А ви звідки самі? Із Тернопільської області. Але як ми приїхали, ще співали люди. А ви як з Тернопільщини сюди ж на Черкащину потрапили? По роботі. Ага. Я священник. А що слухають священнослужителі? Всяке слухаю. Як всяке? Ну ви ж не слухаєте вдома там псалми якісь от релігії? Псалми. Отак слухаєте для дозвілля собі, щоб відпочити? Да. Серйозно? А що ж? А що ні? І світську музику, і духовну музику. Нас до баб Лени Село відправили. Крачківка є тут таке, якщо вас цікавить. Ковальова? Поштарка. Ви були в неї? Ні, от йдемо, що там сказав до неї. Ох, Та вона вам розкаже багато. Що вона колись серйозно. в молодості співала ці всі. Ну добре, вона там вдома, ми сподіваємося. Повинна бути вдома. Так. Сама. Я ще не в неї був, то вона повинна бути вдома. Дома. Дивіться, ми зараз будемо їхати такого, будемо їхати туди, поїдемо донизу, а ви доверху, і перша хата справді. Хлопці, вертайтесь назад і по асфальті перший поворот, там садочок минаєте, і перший поворот. От ви підніметесь доверху, направо поворот буде. Все тут гарно, все зачинено і все на колодку заперто. Тут підперто. Тетяна, ну вона була все у мене і каже, що прийшла, розказала мені, що отримала зерно, а це, каже, піду ось поснідаю. Вона сильно любить пораду. Кром ось, подивіться, кром неї. Тетя Лена дуже така трудяшка. А то хто, батюшка наш? Ні, то не бачу. Не бачили, коли тетя Лена пішла з дому? Не чую. Добрий день, Іванівна. Ви не бачили, куди тетя Лена пішла, в яку сторону? Я собі там
Раком стояла. Я ж кажу, тьоті Лені 78, мені 65 ось буде. І я теж вже стараюсь так, як вона, щоб оце зробити. О, це правильно, коли один за одним. Це приклад, знаєте? Да, коли да. один поведе порядок, інший під нього підпорядковується. Да, Так... вона оце старається, ось дивіться, попід забору якось на обіцці ж ви пройшли. Ось А я теж здивався до цього. Один, коли говорить, знаєте, що безлад, то кажуть, немає грошей. Я кажу, що людина ж має пенсію старенька, але має порядок на подвір'ї. Да. Приклад. Вона вже без чоловіка 25 років. О. І оце собі сама, тобі, ну де ж ця тьотя Лена? А у вас є телефон з собою? Немає. З собою теж не. Немає. Вона не носить телефона з собою. Ось все. Опана. Заловили тьотю Лену. В них гості, а їх нема. Що це таке робиться? Що це? Я чула вже. Що ви чули? Добрий день. Добрий день. Що вам вже в магазині розказали, що є хлопці, так? Так. Що ми шукаємо, цікавимося чим, так? Я знаю, ну я не буду. Кого не будете? Посидьте трошки, їм розкажіть, що Розкажіть за А село. що я їм буду розказувати? Розкажіть за село, за історію трошки. Так? Посидьте трошки. Чого? А чого? Бо, ну, баба стара буде. Не хотять, бачите? А як так? Не Та що- хоче тьотя та ж- Лена розказувати. Таких людей- Батюшка послав. Батюшка сказав, що з вами можна поспілкуватися, сказав, що ви така людина, що багато все знаєте. То розкажіть. Що Та що я можу розказати вам таке? Ми збираємо українську культуру, щоб було розуміння, за що. Хто ми такі українці, чого ми живемо, чого хлопці зараз воюють, гибнуть, за що, за яку культуру, чого воно так історично склалося. Ну, хто його знає? От хто його знає, бачите? Просто нам ще батюшка сказав, що ви знаєте трохи пісень старих. Це ви від кого їх вивчали? Ну, від кого? А як же? Від старших людей? Батьки, дядьки, тітки, а що? За столом сиділи, десь співали, Да, в полі да. співали, так? Чи ви записували, може, десь зошит то колись слова якісь? Ні, в мене зошит є пісенник, але таких сильно старих пісень там немає. То ви лише таки в пам'яті все пам'ятаєте? Да, таких старих дуже, щоб. А такі пісні, як у школу я ходила, і все, то пісенник у мене є. А оті старі, бачите, в чому у них? Бо ви пам'ятаєте, їх ніхто ніде не записує, а потім люди йдуть в небуття, бо ніхто не вічний. І пісні, Ну, да, і, да. і де пісні лишаються? О, скажіть, і що нас лишається від нашої України, від української культури? Ніц, да? Нічого. Ну, ясне діло, звісно, це таке, але То- що зробиш? Хто хоче, то собі шукає, чи я А знаю. от ми як. шукаємо, їздимо, але дуже важко таких знайти людей. В кожному селі немає, нікому не цікаво нічого. Зараз таке врем'я. Це, да, зараз молодь взагалі вона ні до чого, геть, наприклад, щоб зараз оце відродили ферми, чи там ще щось робити, нікому не було б. Колись мені буде 70, це ще буде 40, а може я комусь то теж передам, і ми це збережемо. І це ж не дуже знаю. важливо. Я вам не буду обіщати, бо в мене брат тут помер і все, я співати не буду. Ну, я піду винесу вам. Винесу. зараз. Гарно пишете так, да? Все. Та де воно там гарно. А ще як ще? Це у скільки класів освіти? 11 кінчило. 11? О, Да. це багато. На городі верба рясна, такого я не знаю. Посію ігорочки, ну це щось веселе, да? Це не веселе, що воно веселе, така Веселе, ну, обикновенна пісня. Обикновенно. Да, а що? Ой, у лузі калина, але це якась інша, бачите? Це не така, яка зараз стала. Чули по радіо сюди, у лузі калина? Ні, то, О, а що це таке? то Сумно мені. похилилася то про Україну Да. пісня, а це така собі пісня. Ну, собі, А отак. як вона наспівується? Я ж вам кажу, я не буду співати. Ну мелодію ви знаєте, сказали. Да. А, Знаю, але я співати не буду. це то, що ваш брат помер, то не можна? Да. Ну, я собі так не О, хочу. от не хочете і все. Да, бо, а як же, раз я вже, це з діда-прадіда, це не я його видумувала, наприклад, да. Давніх давен, а я з малої знаю, що. У неділю, та зарано пораненьку, гей, то не сосна в бору шуміла, а вдома старенька я зі своїми синами говорила. А мала вдова 3 сини, і 3 ясні соколи, то вона й вдома годувала, гей, милосердного творця, гей, прохала ридала.
Ну, приблизно так десь дума і звучала скучно, і нецікаво, і хвилин 10. Ну, зараз все рівно для більшості склався такий шароварний образ Кобзаря. Але це ж були розумні, цікаві люди, такі творчі. Це, як ти розповідав, щоб стати Кобзарем, вони мали здати екзамен. Мали вчитися. Вчитися, вивчити на пам'ять, він не міг змінювати тексти в Не цих міг. псальмах. Часто, да, не міг, це вони не мали права. Коли ти вивчив вже хоч одну думу, що дуже важко було, то ти вже йдеш грати. Вона велика, довга, і це просто історична оповідь. Вона якась. мало того, що велика і довго, вона не повторяється майже. Це як не куплет припів, там, і все повторяє. Там тупо кожен раз воно як гуляє. І це ціла історія величезна може бути. По суті, да, історії, вони підтверджені, там, як дума про Савочалого підтверджена записами, там, про Нечая теж всі розуміють, що ну, був такий. Спочатку починалося з кобзи, потім додавалась ліра, пізніше під модою загальноєвропейською виникла бандура. Якщо на виникненні спочатку цей інструмент фіксувався як світський, там при дворі у короля грали в Мазепи, ну будь-де, то потім період вже з середини 18 століття він йде на духовний тільки. Якраз перед визвольними змаганнями цей рух почався Гнатів Хоткевичів і подібних їх, які хотіли десакралізувати його. Так вони, по суті, і десакралізували. Вони показали, що на ньому можна грати не тільки псальми і канти, можна і народні, можна створювати повстанські пісні, декламаційні. Ну, тобто вони вивели це вже на рівень світського інструменту. Точно зафіксований факт, що кобзарі володіли своїм власним професійним арго, лебідська мова називалася. Ну, і точно, що з нього пізніше пішло в російський блатняк, ну, може і то наш блатняк, я не знаю, слова там мент, лабати, кльово. І ще багато всяких слів. Ну, я всіх не пам'ятаю. Але блатняк, по суті, запозичений. Поліцейських ганяли, могли побити інструмент. Щоб цього не ставалося, проходив малий поводир чи хтось з їхніх і казав там манотявка хаває, щось таке. То, що думи вже в основному заборонили, бо радянська влада ж до них дуже негативно віднеслася. Більшість дум викреслили з репертуару. Лишили якісь там такі псевдодуми про Леніна. Були про Леніна? Так, да, звичайно. Що думаєш, якщо Мітяй працював в цьому напрямку, то чекісти не працювали. Вони потім придумали думу про Леніна і заставляли. Не тільки заставляли, були такі дурники, які ще й грали його. Ходить, ходить батько Ленін бережком, ходить, ходить батько Сталін бережком. Прийде краща доля всім братам, а погибель нашим лютим ворогам. А скільки ми считали? Тут 7 хат на цій стороні, а на цій, мабуть, тут тяжко, важко. На старість треба робити. Може вам допомогти занести мішки? Чи у вас є якісь чоловіки? Це ж не все, це ще один. То хоч частину вам? Ми самі його хоч підіймемо. Ми привикли вже. Це ви привикли, тягаєте ті тяжкі мішки, так? А як тягаю? Ми знаєте, що ми взагалі, що ми збираємо, шукаємо якусь розмову? Ми шукаємо українських пісень по селах. А може ви коли щось робите, що щось знаєте, щось співали? Магазина немає. На базарі. У нас неділю в Буках базар. Ото там можете грати, Тільки зараз такі, що всі зараз зайняті, так не бараболя, то жнива. А ви, бабко, співали колись щось чи ні? Як в колгоспі в ланці робили, може, чи де? Ні, мама, ти моя не співуча. Ні? А люди співали, то йшли в ланці? Ні? В вас в селі ніхто не співав? Та й що ви кажете? Наша баба, її мати і її сестра. Тож Черкащина, самий козацький співочий край. Мати моя, сестра її, Тетяна, то гарно співала. Сталося в якому? 96-му році нашої баби не стало. Ото воно все і попропадало тоді, так? А що, тоді майже все вимерло тут. Всі люди посипалися. Це немає. На все треба час, його немає. А ви робите так, як колись? Люди колись босі в полі всі робили, так? Я боса був зерном наладив мені влад. Баба закрила. Ми боси по зерно в нас. Ми ж не будемо взути по хлібові ходити. Жарко. Так люди живуть. Так ми живемо, бачите? Живемо так, як привикли, так і живемо. Так і живемо, як вручай. Це вам сьогодні всипали це зерно, так, привезли? Ну, молотить, зараз привезе ще молотить города. В Швейцарії? Так, Борис Штам. Борис Штам? Моріс Штам. А ви його тут бачили, він приїжджав сюди в села навіть? Молотив нам. Сам швейцарець тут? Ну як, він сам це робить. Ось він молотить там по селі. Пождіть, тихенько. Ну щось робить якийсь трактор. Добрий день. Це ваше зерно збирають?
А нам просто цікаво, ми тут знімаємо кіно, і нам сказали, що швейцарець тут у вас працює. І нам дуже цікаво було з ним поспілкуватися. Ну хай змолотиться. А він Ну, тільки зайшов. А ми просто наблюдаємо. Жатка велика, він швиденько змолотить. Ну, як успішно. Ну, на розвороти тут трохи часу займає. Звідки вашо за Дунаю, звідки вашо за Дунаю, що чувати в чужім краю, що чувати в чужім краю, зле чувати тільки війна, зле чувати тільки війна, і країна неспокійна, і країна неспокійна. Ішли турки на три шнурки, ішли турки на три шнурки, а татари на чотири козаченьки поле вкрили, а на горі кінь турецький, а на горі кінь турецький, сидить на ньом пан Терлецький, сидить на ньом пан Терлецький, правій ручці палаш де лежить, на палаші серце лежить. Чому ви вирішили сюди попасти і займатися тут? Нам швейцарські фермери сильно інтересно, да? Як тепер розбачиш, така землі без камінь, така лібіна землі. Вона хорошо влага держить, така качество землі, да? І погода і так далі, нам сильно інтересно. Да? Моя жінка, вона сам з Німеччини, вона тут живе, у нас 4 діти є, всі діти ходять тут на школу. І як їм тут? Хорошо, нам подобається. Наші люди в Швейцарії, вони трошки далекі від цього, да? І тут люди більше розуміють, що ми робимо, наші роботи. А конкурувати з гігантами, Кернел, там, да, нормально? Важко? Важко. От це я сам працюю на комбайн. Я так хочу більше сервіс давати для людей, я більше хочу більше допомагати. У мене є можливість, я бачу проблеми у людей, я можу більше до сили допомагати. Отак, це мій плюс. Ці хазяїни від фірми Кернел, наші ряба і так далі, вони сидять десь далеко на офісі, вони не бачать, що робиться в село, якщо люди треба допомога або щось. Ми можемо попряму, ми маленькі фермери, ми можемо попряму допомагати. Це наш плюс. Ще машина теж, Совєт Юніон. Так, вони хорошо. 40-50 років машині. Вони хороші, ще працюють, так. Ще працюють, так. Ми ще шукаємо, тому що в українських селах є, що старі люди, вони співають пісні, грають на старих інструментах. І ми це дуже любимо, в принципі, знімаємо про це кіно, їздимо. У вас це нереально взагалі. Чи в Швейцарії є люди? Ну, вже менше. Да? Старі люди вже вміють більше туди до гори, туди. Там було ще так, вони, як у вас у Карпати, вони більше традиційні люди. Вони грають там гармошка і так далі. Тільки так, там, де я живу, там, де я був раніше, да? Там менше, да? Там менше такі традиційні люди. Да? Ну що ж, можемо тільки подякувати. Да? Це цікавий приклад любові до землі і приклад для українців, для всіх європейців, що це хороша земля і нема що скаржитись. Все тоді. Ні, все окей. Гарного дня. Вам теж, да, всього найкраще. Так, найкраще. До побачення. Чорна ріля і зорана, і кістками засіяна. Так можна сказати про багато українських полів, про багато українських нив. Але саме ось ці поля, саме ось це зоране поле з чорною рілею, тут на Черкащині біля села Охматів, є в прямому сенсі
кроваво всіяне кулями, залите кров'ю і всіяно кістками білими. Адже буквально за 11 років тут були одні з двох найбільших битв на території України. Перша битва 1644 року, коли коронне польське військо зіткнулося з татарами, і тут полягло десяток тисяч людей. Але найбільша битва була це в 1655 році, після підписання Переяславської ради, після підписання березневих статей. Саме цією битвою в січні 1655 року керував особисто сам гетьман Богдан Хмельницький. Ось тут на цих полях він був і таборувався. З польської сторони разом з татарами тут було близько 80 тисяч бійців, з козацької сторони 60 тисяч бійців і близько 12-15 тисяч московитів. Московити тоді дуже слабо повели в цій битві, буквально перші кілька годин вони потрапили практично в полон, в оточення татар. З 15-тисячного московського війська 9 тисяч з них полягло тут. Саме десь на цих полях їхні кістки, напевно, і досі валяються. Козаки наші втратили 6 тисяч вбитими. Польське військо втратило загалом теж близько 15-18 тисяч загиблих чоловік. Зараз я навіть тут блукаю, думаю, може мені поталони десь побачити якийсь наконечник стріли якось. Адже земля має таку властивість, що вона з часом, навіть попри те, що тут орають, попри те, що тут металошукачами шукають, все рівно вона з часом десь з себе, з-під землі щось відштовхує. Але поки що нічого нам так не вдалося побачити. Дуже цікавий факт мені трапився про наших козаків, про запорозьких козаків. Те, що вони в своїх походах зимових завжди вживали пиво. В дерев'яних діжках вони возили пиво. Знаєте чому? Воно це було дуже заморсько складно. Горілка каралася в походах, її не можна було пити. Пиво було мало всього лише декілька градусів, воно було таке як квас, по суті, і воно не псувалося. Воно чим більше бродило, воно ставало кращим. І фішкою зими було, що вони гріли це пиво, і в нагріте пиво кидали сухарі, котрих в обозі завжди було дуже багато. І виходила така каша. Каша, котра називалася суп. Пивний суп. Можливо, хтось з вас щось таки знає рецепти, котрі робились на пиві. Прямо напишіть в коментарях, це дуже цікаво. А я зараз спробую навіть зробити собі теж пивний суп, правда холодний, не гарячий, тому що така спека стоїть серпнева тут. Відпочиваєте, сидите на ганку? Наробилося дорогой. Що ти вже копати треба? Хижнє село називається, справді? Так, Хижня. Хижня, то це ви тут і робили було колгоспи, так? Так, і тут робила, і Охматі робила 10 років, тут робила. О, Ахмат, а там битва колись була, козаки, да? На полі побилися такі. А чого ти знаєш, дітки, я вже була, то наче нічого там не побилося. А, то вже не було козаків, так? Ні, не було. Зрозумію. А була, то не було козаків. А чим цікаве ваше село, чи загалом тут Жашківщина? А що мені? Мені гора нема. Їсти є, що мені за гори, хлопці? Бо це я вже така лежача, нікому нічого, я ще. А радієте, може, ще співаєте, як радієте від радості? Співаєте, коли радісно? Співала, завжди співала. Сирі, а що ви співали? Щось таке? От я не Богу. Та чого? Пісня це ж добре. Добре, це ж добра пісня. Ми теж знали там. Ти ж ти мене фотографуєш. А це знаєте яке? Ой, на горі козаки жнуть. Знаєте таке? А що я не знаю, що я? Що ви мене вже таке думаєте, що я що? Ой, йолки ху. А скільки вам років? Посчитай. Як козаки тоді в холод рятувалися теплим пивом, ми зараз від спеки будемо рятуватися холодним пивом. І зробимо не гарячий суп, а холодний суп. І сухарі туди. Коротше, накидували вони все туди. Зараз пиво дуже світле, а колись пиво ж таке, воно сусло, котре бродило було, таке більше схоже на брагу, і воно мало там 2-3% алкоголю. Ось така штука, як його. Воно ще не розкисло просто, знаєш, ж потрібен час якимсь сухарем, воно тоді в кашу просто перетвориться. Ми, напевно, не такі голодні, як козаки, татари колись були там. Для більшості буде відкриття, тому що для мене це була шокова інформація саме за цю битву Держипільську. От там згадка, що козаки пили пиво, а що робили татари, тому що, уявляєте, в цій місцевості 100 тисяч війська, сіл мало. Що годувати? Фуража, їжі для людей, нічого нема, вони всі з голоду фігували. Їжа татар, це просто мене вразило. Татари робили надріз на своєму власному коні, вони, напевно, знали спеціальні місця, звідки можна було вцідити там 100 грам крові. І вони в цю кров кидали так само сухарі, або, якщо в них там було в'ялене м'ясо якесь, і вони цим харчувалися. По Черемарху татарин ішов з 5 кіньми, вертався з одним, з 2.
Ну, і вони з'їдали коней, і корову вони з'їжджали. З'їдали, вони коня того й не кормили. Той, що під ним, він подихав десь. І ще до пива добив. От уяви собі, що прийшло 100 тисяч, кожен з них кинув по коню біля водойм. За ними переслідувачі не получать чистої води. Тоді пили ґрунтові води, скважин не було. Повірно, якщо ти п'єш воду поверхневу, то дизентерія, будь-що, вимирали всі, хто пив цю фігню. Реально люди пили пиво більше, ніж зараз. Не більше, а село пило воду, бо був доступ до води, до річок. Коли вони знали, що там нікого немає. А в походах армія все пили виключно з більшого пива. Звичайно, тільки пиво ж пили. Ти тверезу людину в середньовіччі би не побачив. І пили винятково пиво замість води. Цим і відрізняється європейське середньовіччя і цей ген, що ми не так спиваємося, як всякі корінні народи. Вижили ті, хто тільки пив. Горілочка моя винокомучениця, ти по винокурнях мучилася. Що для вас українська сучасна музика і старовинна українська музика? Діла поміж рідні дуби попала, на музові паспорт, я тебе нема тут, тобі тюрма. А ви тут збираєтеся так щоп'ятниці, так? Так, і субота, і неділя іноді. І сьогодні дуже мало народу. А ви чули колись щось про кобзарів, крім Шевченка? Що таке кобзарі, ви знаєте? Вони музику щось там, з музикою щось зробили. Щось з музикою? Ну, грають на ці, на кобзі. Ось вас троє улюблених виконавців саме. Велбой. Велбой. Столиця. Столиця? Да, Калуш. Народна пісня, народні пісні. Я люблю українську народну. Народну? Да. Та ладно, серйозно? Ой, хто п'є? А ну чесно. Чесно, ми танцюємо під ним. Я й умру, поховайте в лісі, наді мною молодим горілку повісьте, наді мною молодим горілку повісьте, а я пробуджуся, горілки нап'юся, та й у своїй домовині, та й розвеселюся, та й у своїй домовині, та й розвеселюся. Оце теж тих самих часів, теж гуляв. Так як споконвіку ще одна з найперших землеробних культур, трипільська на наших землях, вирощувала тут пшеницю на цих ланах, ну тоді, напевно, все так не виглядало, як зараз ось ці просто океани пшениці. Для мене це теж здивування, що район Жашкова, район Умані є більше степовим, тут практично немає лісів, і все засіяно пшеницею, все засіяно злаковими. На сьогодні це пшениця і соняшник, але поля полями. Щойно ми проїжджали через одне мертве практично село, де немає людей, Михайлівка. Подивіться, що ми побачили. Пшениця засіяна, ну в буквальному метрі 50 сантиметрів засіяна пшениця. Але цього навіть мало. Після того засіння засіяли прямо на ганок. От на ганок, де колись сиділи люди, де вони колись, не знаю, йшли в школу, зустрічали дітей зі школи, куди виносили труну з мерцем. В цьому будинку дуже багато фотографій валяється. По-перше, діти 30-х-40-х років, знаєте, ми починаємо з лайта, щоб ви розігрілися. Потім мене чомусь вразила фотографія ось цієї жінки на фоні скирти соломи, дівчини, вірніше, не жінки. Плівкова, з такого простого китайського плівкового фотоапарата. Кладовище жінка лежить в труні. Потім ця жінка лежить в будинку, можливо, в цьому, в труні. Потім ця жінка лежить, або це інша, не знаю, лежить в церкві, і священник відспівує знову в труні. Потім 1964 рік поминки. Сам Блук Томаска Юхимівна народилась 1888 року, померла 64-го, зблизька гляньте. Жінки чомусь в білих хустках на возі, запряженому кіньми чи конем, везуть ось домовину з померлою. Це у цьому селі Михайлівка. От її провозять. І на кінець, саме шокуюче, хто дуже вразливий, навіть не дивіться ці фотографії. Не знаємо, які роки, немовля в труні. Фоткали це. Це ми вперше таке знаходимо, ну це реально просто кріп. І ось ця хата, котра нивою просто попід край зараз оборона і засіяна пшеницею, є такий ряд фотографій. А через 10-20 років зруйнується ця хата і все засіють нивою, аграрією. І тут нічого не буде. Отакі реалії. Ми говорили, що в цій серії будемо говорити про пиво,
І тут на хуторах біля села Шубині Стави в покинутому будинку ми знаходимо колекцію 6 місцевих регіональних пив середини і кінця 90-х років. Чи пив хтось з вас колись таке пиво? Пиво Кобзар, Дніпровське, Орел, Лицар. Так, а мені, будь ласка, світлого. О! Гей, голота, заходь до Мошенка, набирайте світлого, лагера, бланша, темного пива, все, котре тут поєднано, зібрано з моїх ланів, варено на моєму ячмені, на моєму хмелі, вода кришталева, котра тече з цих рік. Цікавий момент, як старовинний інструмент можна інтерпретувати під сучасний лад і, по суті, грати блюз. Ще й пляшкою. Слайд, це ж горлишка від пива. Да. Но в них не було можливості зробити ладиж на гітарі. То вони використовують цю хрінь, щоб міняти якось звук. Ну, вони ж не пляшкою затискали, чи пляшкою? Горлишку. Не було майстрів зробити бандуру чи кобзу. Не брали від сигари коробку, хазяїн десь викидав, чіпляли туди просто патик. Натягували там, чим в них виходило, 2 струни, 3, там стільки. Скільки він їх міг знайти, тих струн. Кусок скляної цієї пляшки правило горлишко і фігачу напають. Просто ж у нас замашна і дуже погано. Це не 19 століття, так, було? Да, початок. А про кобзу? Розкажи про кобзу, коли в нас з'явилась кобза? Та ніхто точно ж не знає. В 16 столітті вже дофіга зафіксовано Вже кобзарів. зафіксовано. Ну, це поляки в основному фіксують. Кобезники вони називалися, з України. Вони грали при польському дворі, ну, в принципі, як і любі найманці. Наші українці здебільшого то грали. Так, на кобзах тільки українці грали. А тепер дуже коротко і лаконічно для нубів. Кобза і бандура. В чому різниця? Тому що для більшості... Ну, якщо дуже просто, це гітара. Ти граєш на грифі, прижимаючи. Лют не подібний інструмент, а то орфічний. Там нічого не прижимаєш, там арфа, там гриф як атавізм, як апендицит. Форма та сама, в нас часто і путають кобзу і бандуру, бо форма схожа. То, що ніхто в нас не видумав велосипед, вже майстри були, перевірена форма, ми просто довішали більше струн і вийшов орфічний інструмент. Наш унікальний. Виходить, що це наша унікальна арфа українська. Бандура взагалі. Супер. Да. Ми йшли, скажімо так, в європейському ключі, не відстаючи. В Росії таких процесів не відбувалось, балалайка в них не стала арфою. Народних в них немає взагалі інструментів. Якщо таких. Росіян немає народних інструментів? Балалайка не їхній. Назва балалайка наша, а форма і спосіб гри китайський, наприклад. А в них які народні? Желейка, білоруський, гуслі це кантели фінські. В них нема жодного народного інструмента, бо нема народу, його не існує, це штучна фігня. То яких народних пісень багато, може, знаєш, російських? З малими ми говорили. На жаль, вони говорять, що молодь 15-річна слухають російську музику, на жаль. Ну так. І вони виросли свідомими під час війни, вони не пам'ятають не війни. Тут треба сумну якусь. Да, все, це центральна Україна і покинуті будинки тут не є рідкістю. Це вам не Буковина і не Карпати. Тут таке явище просто є буденним, повсякденним, на жаль. Село Костянтинівка, одноіменне до міста на Донеччині, яке зараз теж таке і руйнується війною. А цій Костянтинівці на Жашківщині не потрібно навіть було війни, воно просто так само по собі пішло. А ми думали, що в Михайлівці вже геть людей нема, бо ми... Одна я. Одні ви лишились на цю Михайлівку? Да. Це ви самі живете з собачкою? Да. А тут- ви откуда, хлопці? Що А ви ми- тут фотографуєте? А ми кіно знімаємо про Черкащину, збираємо взагалі про пісні, спитаємо людей, які будуть зараз слухати музику. Ой, Боже, яка музика, війна, хлопці, ви Війна, що? але ще є сумна музика, бо є ж такі воєнні, тужливі пісні, різні. Відображення пісня – то відображення часу, відображення настрою народу. Ну,
то це таке. Нас тут ніхто не займався цим, я не знаю. Таке діло, осталося тут. Не гавка. Думаю, де це ці люди взялися, не було нікого. А з ким ви говорите? Є з ким поговорити? Ні з ким навіть нема з ким поговорити в селі? Ні. Вам, може, й дико, а я вже так привикла. А скільки це вже тут часу самі собі? Сама я вже 7 років. Це до цього тут люди, що жили сусіди, чи ваш чоловік? Я маю в виду, що чоловік умер. Ага. А сусіди якісь по селі ще хтось коли А були? сусіди вже давно їх немає. Якщо на що сіл, то села розформірували, паї отримали люди. Та воно там позанімали землі та й пахають. Хто як може, так виживає. Це таке діло. Ну добре тоді, хлопці. Та добре, там піду подякую, по не будемо картоплю затримувати. собирати вже. А ми поїдемо далі. Знаєте, коли мандруєш пішки, повільно ти пересуваєшся від села до села, це довгі дистанції, там задумуєшся. Ти, по-перше, запам'ятовуєш назви цих сіл, і по-друге, ти не так розумієш простор і масштаби цієї пустоти, де нічого не заселено. Тут, на Черкащині, просто гігантські простори, не заселені людьми. І ми зараз їдемо на автівках, це навіює прям депресію якусь. Михайлівка, ми побачили, 1 чи 2 жінки. В Кучківці кілька людей. І ми зараз доїжджаємо до села Барвінок, де нам сказали, що 1 жила хата. Скільки людей в цій жилій хаті, ми ще не знаємо. Але відчуття прямо, що ми тут самі на ці всі безмежні простори. Але хтось зробив, бачите, таке, я люблю Барвінок. А що то за Барвінок? Давайте заїдемо в нього, подивимося. Черкаська, газета, чи як там журнал, і вони там знімали якийсь репортаж, тобі щось робили. То вони приїхали з цілею, що якраз саме менше село в Черкаській області. Барвінок? Так, да, хутір Барвінок. Коли ще останні жителі, крім вас, були тут? Ось буквально рік назад померла остання пенсіонерка. Бабка тут жила? Ну, пенсіонерка, так. Тобто вона корінна була така справа? Корінна, так, так. Тут є основи панського маєтку, тут був кирпічний завод на цій території стояв. Там на території того ставка, зате там невдома така велика є, там стояв кирпічний завод. То ще було життя тут? Сам пан жив там наверху трохи, якби до установки, а саме производство велося туди донизу, до ставка, де вода була, значить, як кирпич. А що, лишилися якісь руїни від панської хати чи нічого такого немає? Ні, це совєти переколотили, переорали, там вже зараз поле. Все, так? А ви купили за хату в когось якомусь році? Так, я це років 14-15 тут жив. Вирішили в глухому такому селі купити? Так. Він цим не займався раніше. Я професійно катаюся верхом. Собі тут по місцевості? Я професійно катаюся верхом. Професійно. Юра, ти теж професійно катаєшся? У нього 26 коней, чи більше вже? 27? 27 коней. Зараз, в даний момент? Так. Да. Отак. Колега, але трошки більше за вас. Пішли, так. Оце мене я таке трохи відбив. Я його не забирав за гроші, я просто тупо відбив. Дав поняти людям, що ви сюди не лізьте. Я тут живу, мені коні, в мене випас якийсь, мені треба. Кровний орловський рисак. Я бачу, що рисак. Кровний орловський рисак. Я його навчив в рисі бігати до 40 км в час. В рисі він йде. Да. Оце йому зараз 14 років, він до сих пор жеребець. Нормально.
Ти бачиш, яка? Як вивернулася? Ох і кобила. Я ж кажу, ветер, а не кобила. Султан, блін. Іди сюди. Поїмо. Поїмо. Я займався тут ще воспитанням жеребців. Я викатав на своєму тут вже барвінку, я викатав зараз, почну їх переспоминати, десь около 6-5 жеребців. Ну оце єдиний кінь, якого я правильно все навчив робити. Ну підемо, давайте до мене зайдемо в баньку. Тільки у нас все є, дивіться. Зараз побачите, у нас взагалі тут інноваційна технологія, дивіться, нам кофі. Чули магазин такий? Так. Дивіться, що вони нам дали. Ага, термоящик такий. Термоящик, це з льодом. Оба-на! Дивіться, що тут робиться. Ми ще возимо ваше місцеве пиво тут, черкаське. Жашківське. Закривай. Ми постійно боліваємо за локальні сорти пива, регіональні різні. Коли ми сказали, що нам потрібно возити з собою там 50-60 пляшок пива, пригощати місцевих, поговорили з нашими партнерами, з Комфі найкращим магазином в Україні по всяких девайсах, по техніці, по електроніці, всьому. Вони нам запропонували взяти з собою такий термобокс Ninja Frost Vault на 42 літри Hard Cool. Це тобто така морозильна камера, де ми вниз накидали лід, і тут помістилося просто 60 пляшечок пива. Витягайте в даному випадку, це наше пиво, яке ми п'ємо, бланш. До речі, суміш пшеничного пива з ячмінним пивом, і додається трошки цитрини, от тобі виходить бланш. Ще прикол цього холодильника, що тут є сухий бокс. От раз витягнув, і у нас нарізочка до пива. Вперше в житті ми хащі завалюють в гості не як посіпаки, як бомжаки, просто з рюкзаками. Ми просто з холодильничком заходимо до людини в гості на хуторі. Барвінок, де живе одна єдина сім'я, і ми зараз познайомимося з чим чоловіком. Але ще пити круто пиво з бокальчика. Дай мені. Бахнемо на ходу за чоловіка, пригостимо. Дивіться, як це красиво. До речі, надмірне вживання алкоголю шкодить вашому здоров'ю, але ми це ніколи надмірно не робимо. Оця територія, де ми зараз знаходимося на Дніпрянщині, це центр трипільської культури. А трипільці, одні з перших землеробів, логічно почали одні з перших варити пиво. Ну як варити? Як виникло взагалі пиво? Люди тоді виготовляли багато зерна, вони не могли його нормально зберігати дуже часто. Це ж не амбари, зерне сховище. Зерно проростало. Коли зерно проростає, щоб воно просто не псувалося, його починали заквашувати водою, варити якусь кашу. І так виходив просто природній солод. От тобі вариться природній солод. Як його вже почали повністю там думали додавати туди хміль, очищувати його, бродити, це вже більш складне питання. Але ще Геродот в 5 столітті, коли він мандрував отут вздовж Борисфена, вздовж Дніпра, він описував, що місцевий народ, скіфи в той час п'ють постійно такий напій, котрий складається з ячменю, пшона, просто такого забродивши, вони постійно це п'ють напій. Тобто це один з найдревніших слов'янських напоїв, та в принципі як один з найдревніших напоїв людства, пиво, котре, в принципі, робить нас європейцями такими. Йдемо до чоловіка. Довгий період часу після служби жив в Києві, а потім переїхав. Служби, де служили? ВМФ. 3 роки в Севастополі. Плавали на чомусь ще так? Звісно. Я був на авіаносці Кузнєцов, на Москва, яку втопили, я на всьому був. Тобто та Москва, що під водою на ній плавали, так? Ходив, оце так. Пішли, заходьте. Що, ви взяли пиво, так вже? Так, пиво тут на місці є, так. Мамулі, ну що може тобі картоплі це саме зварити на вечір? Хлопці ночують точно тут, бо вони сказали вже, що ніхто нікуди не їде. Ну то правда, там нормальне містечко, там такі, типа, територія доволі прилічна, машинами можна стати. Да, а я до нього їздю собі, приїдемо там на вечорниці, знаєш. Нікому ж не мішаю. Ну і дивитесь, хай що пізнали в нас. Я голос почув, ти розумієш? Я ж почув зразу голос, а потім кажу, я тебе десь бачив. Блін, ну інтересно, а що ти? Показуємо справжню Україну, як воно є. От пішли, подивилися, Барвінок. Село було велике. Я прийшов з армії в 86-му. Тут було у цьому селі десь 50 дядьків. Дядьків тільки? Так, дядьків. Отут хати були, поняв, отут хати були. Тут зараз навіть 50 могил не збереглось, мені здається. Ну тако, люди жили зажиточно, на хуторах тоді ж, бля. Ну це за хутори тільки пропадають, великі села у вас живіше, відносно. Ну, відносно. Тут тільки було хлопців, та ти що, йосма, гармошка грає, блядь. Кіно, клуб робив, кіно хлопців було. А тепер Валера сам лишився нам.
господар сам на все село. Да. Але гарний Черкаський край, така справжня Україна. Я завжди говорю, що Черкащина і Полтавщина – це такі самі, сама питома Україна. Та й оце, хлопці, така в нас українська земля, блін. Хорошо, що хоч сюди москаля не пустили. Лани, полонини, які хлопці. Полонини. Це не полонини, це такий, це лісостеп саме справжній. Це у вас якраз кордон Уманщини, Звенигородщини, історичних таких регіонів. Так, да, оце воно все, вже сюди все зарізано, Багва, вже Уманщина. Туди вже пішло Маньківка, хлопці, та сторона вже, ну, то вже Умань, город Умань. Колись велике місто було Маньківка в старовину. Одне з найбільших в Україні. Так, це біоніка, це гній. Так, да, все, там хай воно шарики з'їдять, блядь, комарики прилетять. Шарики, комарики. Що, йдемо вина вашого попробуємо? Так, да, легко, хлопці. Це ви робили? Домашнє, так. Да. Домашнє. Да, хлопці, будемо пробувати тільки, не знаю яка, чи виноград, чи ожина, поняли? Ну, нам цікаво, домашній крафт. Ми все за крафт. Ми якщо в регіону, то ми намагаємося пити місне пиво, місцеве, якщо вино, місцевий хліб, все місцеве намагаємося, бо це в цьому полягає Україна цікава. Ми щось будемо ласувати, не знаю. Ось кролика зараз поїмо, якщо Валера соізволить і жарить. Зозулі голос чути в лісі, наливай до браття, кришталеві чари, щоб виграли, щоб виграли, поливай. Горіла сосна палала, бідна дівчина стояла, Ото величезні плюси жити на хуторі самотньому і в комендантську годину вночі, співати пісень, і ви не заважаєте сусідам. Хутір Барвінок, Черкаська область, Хащі. Бідна дівчина стояла, росою кров чесала, росою кров чесала. А тепер треба випити, бо пальці не їдуть. В 7 класі я вже з братом грав електробаяном, батько купив. Ямах не було, електробаян це було космос тоді був. Понятно. І з братом грали свадьби. Я скільки їх за життя хлопці переграв, поки в Чигирин не виїхав. Короче, ти женив і хоронив. Коротше, я щоб у Чигирин не виїхав, я, мабуть, до сих пор. Ну, спився у мене. Може, 2 рази не родившися, чуєш? Ну я кайфанув, я вже 100 років не грав, блядь. Ніхто не грає, сука. Бухала не знають. Сопілку дайте мені. Я виїжджаю на роботу в 6 ранку, ви їдете прямо за мною. Приїхали, ви все засняли, приготовлення парней до роботи, процес. За козаків! Ой, за лісу, дай за темного і за чорного гаю. Ой, крикнули, дай козаченьки, утікаймо, не чаю, утікаймо, не чаю. А не чай за те, дай не думає, а не чай не гадає, а з Кумасею, да з Хмельницькою, да медвина кружляє, да медвина кружляє. Ой, порадь мені, Кумасю Хмельницька, а що ж маю діяти, чи ж мені коня та й розсідати, чи в наряді тримати, чи в наряді тримати. А я ж тебе, козаче, не чаю, дай не обезпечаю, а тримай коня при повнім наряді, для всякого случаю,
для всякого случаю. Козак, ой, не вспів нечаї до Христова сісти, а подивиться на віконце, а вже й ляхи в місті, а вже й ляхи в місті. Ой, як гляне, да козак нечаї, да через лівоє плече, а за ним річка кровава, що й конем не втечеш, що й конем не втечеш. А що ви знаєте за цей ліс? Ви тут ж багато років робили. 26. В цьому лісі саме? Да. Тут не- Що, це хіба він один? Ну, не знаю. Це ж... 300 гектар. Це скільки? 3,7 гектар. Це А ніколи 1000 нічого не розказували, що в цьому лісі були якісь козаки там? Звісно, тут патрони явно. Є патрони, так? Да? Що про наші оці ліси балакають? От то пекло, що раніше то движення якесь при оцих ще козаках, що воно тут було? Вон там повішав цих поляків, що бунтували. На дубах, блядь, 3 дуби. І одного зрізав. Метр в діаметрі був. Ви зрізали одну дубу? Ну так. Да. А Ага. хто ж? А вон там поляків вішав. Що, беріть пиво? Ні, не п'ю. А вже не п'єте ж? На робочому місці ні каплі. О, це... Після роботи. Ну це техніка безпеки, після да? роботи, так. Да. Головний інженер ось стоїть, де пиво. То був як 17-й рік, почали комуністи зробили революцію, да? Почали вони проти розверстку збирати. Да. Люди, Холодний Яр знаєте збоку вас. Холодний Яр повстав у вас. І був тут такий отаман Цвітковський, або Квітковський, його порізано називали, Ні, Дмитро. Цвітковський, так. З Підумані. Вишивали тут, банда І їхня, була. от банда називали. Банда, так. я ж кажу тобі, банда. Знаєте, де ця банда базувалася? От в цьому лісі, в вашому лісництві. Отут вони переходили. В 21-му році їх оточили більшовики. В цьому лісі почався бій. А мого діда, я переб'ю тебе, а мого діда посадили за це, що він, дід був, остався в підпіллі тут, Терень Григорович Комишний, був старостою села Ризина. І тут він, і на діда звернули, що він здав банді, здав цього. Ага, то він пов'язаний був з бандою, як то кажуть. Так, там приїхали поліцаї, забрали діда. Чекісти тоді, так? Так, то його вивезли на Рубанку, туди, на Рубаний міст, на двоє. Одну коняку в одну сторону прив'язали і розірвали. Бо він галатан, він оце тут руководив. Але за цього Цвітковського чули, Квітковського? А я. А що розказували за нього по селах? Ви з якого села? Крачківка чи ні, якось. Ви забули село своє? Я з якого? Да. Ризино, це що не був. А, Ризино, так. У нас навіть Котовський був в нашому селі. А от він з Котовський, це ж Котовський його в цьому лісі побив. То да. Ми хочемо з тобою дойти до целі, тільки я не хочу все тобі розказувати. От ми правильно зібрали, не знаю. Загін, от вони не могли впоратися з цим повстанцями, вони оточили. Загін Котовського в цьому лісі оточив і побили. Котовський. То що кажете, по лісі валяються пулі, гільзи знаходяться тут? Я ось знайшов вдома, ящик золотих монет. Дома ящик золотих? Так, золоті червонці. І що зробили? Нічого, лежать. Просушуй на родну, щоб провітрювалися. Я понял, великий такий ящик. Так, здоровий. На степ широко розстелився, аж до неба краю. Лиш один Степан Бендера по ньому гуляє. Де ж той Степан Бендера, де ж його хлопці? Де ж ділась Україна, мати ненька, в вишитій сорочці, а Степан горілки вип'є. Візьме автомата і піде у степ широкий москалів стріляти. Отак. Що це за пісня така? А це таку сам придумав. Нічого собі. А що композитор?
Композитор. Кобзу бачили? Конечно. Йдемте заграємо. А ну дай, ну, заїбай. О, Ти бачиш, як називається? Гітара. Їхав козак містом, під копитом камень тріснув да раз-два. Під копитом камень тріснув да раз. Під копитом камень тріснув, соловейко гаю свиснув да раз-два. Соловейко гаю свиснув да раз. Задихаюсь. А ну давай. Він буде наспівувати, а ти заграй оцю пісню. Той, що підберешся. Одна палка, два струна. Одна палка, два струна, я хватаю частину. Гаями золотистими, степами серебристими, над небом голуб, а під небом голубим, над тікичем гнилим, гірським теж. Росте, цвіте відроджена, наша Звенигородщина, Черкаський рідний край, Шевченкова земля, Тарасова земля. Ні, є таке, у нас тут таке. Чого це таке? Ну, давай ще. Так воно ж... Як це? Може, то, що треба, це знаєш. Давай. Під ліру легше. Степом, степом, гей заволокло. Мати, мати, стоїть біля хати. Мати, мати, жде свого солдата. Багато цих пісень, що бабі, а ті ще, що на... А самих старих, да, що від бабів, які там. Понімаєш, якщо мені вже 61 рік, я вже все не можу пам'ятати. Але я стараюся. В мене гітара вдома, баян, гармошка. Я в естраді грав із 9 років. На гітарі Коля мені пальця що спас, бачиш, тепер не попадає. А на гармошці. А пальця що, в лісі десь різали тут? Вискочило якось, да, що? Кинули пилку. Була без защити пилка, без руля, без цього защитного. Підняв, одну цурку відрізати треба було. Тільки раз, я сам не зрозумів, як воно случилося. То це за стільки років в лісі от того раз тільки пальця, да, так що? А то акуратно. А яке ноги било, блядь, ти що, різало, подиви. Ого. Тут усе, подиви, все на тілі. 7 шурупів. Тут 4. Чого ти вести? Покажи ще. Реакція є, вже діти будуть. Реакція є. Ви ж желізний чоловік, айронмен, а? Що, аеропорт? Льоня, а вертушку кинете? Нехер делать. Ні, Льо. А ні, він вже поняв, він взрослий мужик, він вже поняв. Який взрослий? Да, взрослий. Не треба. Так, ладно, ми будемо снідати. Ви вже їдете чи ні? Тільки так. Куди якийсь завтра турист? Яке в тебе звалювальник лісу 6 розряду, самий високий. Самий високий. Високо злетів, але низько впав. Це що таке? Це ти мені підкинув? Тонус, там все написано тонус. Тонус? На, попробуй. Намисто, бачиш? Ви ж не п'єте на роботі? На роботі, взагалі, типа, яка б ти роботу не робив, типа, пити не можна. Ні, це я в лісі можна. Скажу. На місці. Коні ще води не пили, а ти вже пиздиш. Ой, розказуй. Так, хай живе Україна, слава Україні. Вільна, незалежна. А ну. Льонь, тихенько, да. Дякую. Крепка Україна. Як ти козаки хуй проді. Отакі хлопці діла. Житіє моє, битіє моє. Є Дмитро Фан Денисович, тавроване вухо було.
Кажу, діду, чого у вас вухо тавроване? Він каже, спав під чобком п'яний та собаки відгризли. А він капітан міліції був, виводив людей. Ось Коля знає. Митрофана Денисовича. Дід Манько, на нього каже, дід Манько. Капітан міліції виводив на розстріл людей. Тавровані були. І спас трьох жителів села Лизина. НКВДіст, бивший НКВД. Там же, якщо в систему зайшов, там тебе тавр поставили, все, ти наш. Там виходить тільки коридор в одну сторону. А він в НКВД був людей десь? Ну це 100% система така ж була. Вони ж мінялися, як вони тільки не називалися, ця структура. А чого вони міняли названня своє? Бо їм треба було, оце, що вони репресії ці робили, щоб країв не знайшли, поняв? А таври на вушки, ну, щоб знали. Як коров'ю то. Метка для своїх. Вони знають, що це ти ось з нашої тієї системи. Це так раніше було. Комуністи. Ще не вмерла Україна. Є ще козаки, які можуть постояти за себе, але... Кобзарі і загалом мандруючі музиканти на протязі століття, то й тисячоліть історії людства, особливо для нас, для українців історії України, відігравали просто феноменальну роль просвітителів, тих, хто боровся за розуми людей. Не були винятком події сторічної давності, коли Україна вперше виборола свою незалежність, 18-20 роки ХХ століття. Саме в цій місцевості, де ми зараз знаходимося, тут на Черкащині, дуже активно діяла спочатку армія УНР, а потім повстанські загони, про які більшість з вас чули. Холодний Яр, я думаю, одиниці з наших глядачів не чули. Тут можна зробити ремарочку до Медвинського повстання на півдні Київщини, там теж тоді була така Медвинська республіка, котра повстала. І одним з лідерів цього Медвинського повстання був колишній білогвардієць, потім військовослужбовець Української Народної Республіки Дмитро Цвітківський. За моєю спиною саме знаходиться Пехове лісництво. У цьому лісництві таборувався штаб. Сам Цвітківський командував військовими діями, тактикою, як мають діяти його підрозділи, а пропагандистською роботою, всією надихаючою роботою, просвітницькою роботою в підрозділі в повстанських загонах отамана Цвітківського займався Антін Митяй. Антін Митяй уродженець якраз села Медвин на півдні Київщини, і він був сліпим кобзарем. І саме в загоні отамана Квітковського він був надихаючим лідером, за яким козаки йшли у бій, за яким козаки рубали червоних. У 21-му році в цьому лісництві вони були оточені підрозділами ЧК. Левова частка козаків-повстанців загинула. Антін Митяй має дуже поганий зір, нагадую. Вночі він практично нічого не бачив і, на жаль, він в цьому лісі загинув. Тіло Антіна Митяя залишилося в цьому лісі. Через декілька днів козакам під супроводом ночі вдалося сюди повернутися, забрати його у село Стара Буда і поховати. Цю могилу, поховання, де похований Антін Митяй, ніхто не знав до 2010-х років, аж коли місцевими краєзнавцями завдяки пошуковим експедиціям було віднайдено місце його поховання. І здається, у 2012 році в селі Стара Буда на могилі встановлено хрест. От не зрозуміло, як козаки, ну скільки? Це кілометрів 20. Це ми машину їхали 20 кілометрів. Прив'язали до коня і повезли. Це невеличке село, це Стара Буда. 100% повстанське село, де підтримували український рух у 21-му році, хоча на пам'ятнику написано 20-21. Дуже розумний такий був, хлоп. Його особисто слухали Петлюра, Болбочан, Кам'янці, тому що він був дуже крутий бандурист. Сидів за слонів в Сибіру ще з 909 році. Сліпий з народження? За легендою задивився на сонце, дуже такий романтик був, сонце йому випало в очі. Вдень він ще щось трошки бачив, погано, вночі взагалі нічого не бачив. З чим це пов'язано? Є легенда, не легенда, була заборона. Уже десь в 830-х роках на одному з'їзді кобзарів заборонили кобзарям осліпляти своїх дітей, щоб передавати їм. А що було таке, що штучно осліпляли? А професію передавали. Вау, це прямо дуже. А осліпляли, знаєш, яким способом? Маленьку дитину клали дивитися на сонце прямо в день. Пару днів і вона сліпла. Ого, це. І в нього вийшла така сама історія, виходить. Це жесть. Стежка, бач, до нього не дуже протоптана. Не дуже тут село, скільки зараз може підемо село, скільки тут людей живе в селі. З вигляду кілька десятків машинок приїхали. Добрий день. Ви що, автобус якийсь чекаєте? Ні, почту. А ви що хочете? Ми загалом знімаємо кіно, так мандруємо. І про українську музику автентично. А у вас на кладовищі, ви знаєте, хто похований? Хто? Внизу, так? Внизу, так. А що знаєте? Ну, знаємо про того дядька, що якийсь він чи музикант був, чи що він був. Що він бандурист був, кобзар такий мандруючий. А самі щось співаєте чи співали колись? Де?
Не знаю, на городі, біля худоби. То було колись. Все пропало. Все пропало. Чи людям зараз що тільки телефон? Все. Було колись все, а тепер все. Нічого. А що забрав? Телевізор і цей? Оце телевізор один, струмив, він тому ніфіга немає. Путін і Трамп і все. Я пересяду біля вас тут. Та оце таке, вже все кончилося. Нема села, нема людей, нічого нема. 2 корови в селі. Раніше табуни йшли сюди, табуни там, а зараз все. Хлопці, кончилось усе. А ви самі живете? Да, Чи ні? сама. Вже багато років? 10. 10 самі. Але ж людина любить з іншого. Чи у вас є якась сусідка, подружка? Є? Нема, там сусідка одна і далі немає. Повмирали, геть уся вулиця вимерла, нема. Заросли клинками і все, і нема. Клинками. Все. А ви пам'ятаєте, як відкривали той хрест на цвинтарі у вас там? Ну, то він стоїть, там його обкосили та й стоїть. А хто косить, ходить, дивиться? Ну, а в нас є такі, що в водяниках вони. Да, що вони за це дивляться, трошки обкусують кладбище, і от і обкусують. Активісти якісь, чи комунальна служба якась така? Да. А приїжджало багато людей? Приїжджають до цього хреста деколи? Ні. Ніхто не їздить? Ніхто не їде. Нікому не треба? Ніхто не їде. А коли відкривали той пам'ятник? Тоді ми були, тоді люди йшли, тоді відкривали і співали, тоді, і, в общем, тоді було це діло. Хтось там був з бандурою, грав, музиканти приїжджали, так? Да, було багато. А зараз все. Завмерло все. Ох, якось воно так все закрутилося, так. Тоді боролися, гинули. А зараз забули. Закопали та й до свидання. Хто нікому не нужен, голуби тепер вже все. А ви щось знаєте за кобзарів, колись чули? Нічого не чула. Ніколи не чули в житті, що таке кобзарі, хто вони такі були? Не. Кажуть, що оце були на бандуру грали, а чи так, що вони робили, чи вони співали, чи вони танцювали. Що ми знаємо, голуби? Нічого не знаєте. Да. А яка ваша улюблена все ж пісня? Була з життя чи є? Яка та пісня, хто там знає? Ну, якось от по радіо грає, у вас в серці воно тьохкає. Є таке? Є. Там хтось співає, де все співають щось про маму або ще щось. Там тільки щось співали, летіла зозуля та й стала кувати. Як вона каже, що ж ти, каже, сіла на моєму тину та й куєш, а чи ти яку біду чуєш? На калину там так, Да, на калину. Вона каже, чула, що неньки немає. Прийшла, каже, я до хати, стала на порозі. Забило серденько, та й потекли сльози. Та й оце таке. Бачу, машини 2 розвернулося і стало. Ми хтось тут такий, тут мене став. Я помаленьку виповзла, чую, ти балакаєш. Ти мій голос добре знаєш, так? Да. Каже, хлопці, треба, щоб заспівали щось, що ви любили в молодості. Кажу, було колись, так? Було, так. Времена, зараз доживаємо віка. Може, знаєте якусь пісню за козаків, щось таке про козаків? Ой, летіли дикі гуси, та в годину дощу. Впало пір'я на подвір'я, закотилося в довір'я у траву. Ой, летіли дикі гуси над горою понад край. Не питай. Оце таке, не знаю, далі не знаю. А я її так любила. А як воно співалося? Хоч трошки. Який там мотив був? Не буду. Полетіли дикі гуси. Да. Ось зараз ось по телевізору, ото 95-й квартал, ну вже 95-й квартал, на цей голос ой летіли дикі гуси. І все, тільки каже, ой летіли вражі дрони. Ну я ж не перевели вже. О, ви вже знаєте, такі слова повивчали. Дрони, то все вже знаєте таке, так? Ви вмісто гусей вже вийшли дрони, так? Так. Ви вже таке знаєте. Коли ви могли таке знати? Дрони, так? Да. А тут на старості літ вивчили? Так, знаємо, вивчили. А ви якого року народження?
Стара вже, така стара, що страшне. То чого, якого? Вже дві ці війни пережила. Тут не ожентесь, бо в нас немає нікого. Вже село вимерло, а стільки людей було. Це таке. Добрий день. Добрий. Пожалуйста. Добрий день, Володя. Я Ну, вас слушаю. Ви що, тут один на вулицю лишилися? Все? Ви один на всю вулицю лишились? Да. Нічого собі. А ми знімаємо фільми якраз про Україну. Про... Ой, собачки. Зараз я уберу його. Знімаємо про старовинну музику, їздимо такими селами. І заїхали в ваше село, і дивимося, ніде нічого немає. Пройшли, вся вулиця пуста. І це перше кладовище, чому не собака гавкає, ми йдемо на звук собаки. Тут собачки тільки заведені. А ви звідси з Костянтинівки це виходить? Ви звідси родом з Костянтинівки, з Черкащини? Да, я звідси, я тут родився, тут вирос. А коли так стало, що ви самі оце на вулиці лишилися? Это где-то в 2003 году начали вимирати старі. Так. І вулиця повністю залишилася пустая. Та вже скільки років тут самі? Я тут 28 років. Тут Ні, на цій вулиці самі? Да, на цій вулиці. Сам 28 років вже? Да, там бабка у мене ще в хаті є. А то це мама ваша, да, чи що? Ні, то моя супруга. Вона не ходяча, тому я тут. Там ще через глиняник, там через яму, і ще живе одна сім'я. Ось так Костянтинівка закінчила своє существування. Тут не було сіл, були хутора козацькі. В 832 году пан виселяв з Ахматова, з Вороного сюди, неугодних. А, ті козаки, що бунтували, що не хотіли робити? Ну, да? хто не хотів сам пана робити, їх сюди на бугор сплавляли. І тут в 832 году організувалась Костянтинівка. Тут хороше було село. Там ми бачимо асфальт сюди у вас був. Ну, це асфальт на той цвіт. Так, дорога до цвинтара тільки асфальт, так? А так там насипана дорога. Слухайте, а ви обманули систему, типу дорога до цвинтара, наче, а ви вже поза цвинтарем живете? Да. Втікли. І того ви тут останні живете. Тут вони пропили асфальт, тому не зробили до воріт сюди. Любите пиво? Ні. Не п'єте пиво? Я нічого не п'ю, ні водки, ні пива. Нічого собі. Полковники п'ють тільки коньяк. А ви полковник? А чого би ні? Що я не похожий? Ну не знаю. А полковник чого? Представте собі, що я двом богам служив. Полковник МВД і полковник Збройних сил України. Я організовував Національну гвардію. Ого. А чого би ні? Цікаво, нічого собі. Ми загалом зараз їздимо, то шукаємо, розпитуємо людей, які люди зараз пісні слухають. Навіть не музику, а от пісні. Чи люди співають зараз щось по селах, чи не співають? Не спеціаліст, я команди віддавав без пісень. Команди без пісень. Заходьте, подивіться, яблука мед подобаються, груші, заходьте сюди. Медом не угощу, пропало тріуля і це саме. А це теж з совєтської армії, чи що це? Це масхалат. Масхалат совєтський ще, так? Да. О, чи собі. Ми ж спецназ. Так, як вас угостить? Сейчас. Грушку. От чиста вода в відрі. Зараз достанемо із дерева. Не беріть з землі. Вон доставайте, забирайтесь наверх і вибирайте вон там хороші грушки. Я использую ее для связи и прослушивания песен. Я слухаю тільки Валерія Суччя. Валерій Суччя? Да. А що це таке? Я не знаю. Українські пісні патріотичні. Вони всі хороші. Пам'ятаєш, кохана я, ти мене, а за вікном пливе зоря.
Раз. Галичанка і щелиця. А ми на Буки зараз хочемо виїхати далі. Там красний граніт, виход красного граніта, українська Швейцарія називають. Буки. Поэтому ви знаєте, як їхати по трасі. Так що подивіться, це красота неописуєма. Мандруючи цим чорним шляхом, ми не могли, звичайно, оминути цей Букський каньйон, але зазвичай, як ви знаєте і дивитесь наш проект, ми оминаємо такі місця, надто туристичні, надто відомі, а туристів так, навіть зважаючи на те, що тут сьогодні середа, сотні. На вихідні сюди взагалі приїжджають тисячі людей, але воно красиво. Може, нам вдасться показати вам дуже класні кадри, красиві. Не нові, не ексклюзивні, про це багато хто показував, а ви нам напишіть і скажіть, чи варто в нашому проєкті час від часу показувати такі місця. Ісус, ти найкращий друг, час, коли моє серце плаче, я до тебе в молитві йду. Ти поможеш мені, мій пастир. Все. А яку музику слухати, що ви любите? Зараз нічого не слухаю. Взагалі в житті нічого не слухати чи зараз прямо? Ні, зараз. Телефони не дозволяють. Не дозволяють вихователі? А вдома взагалом просто птати? Як так? Як я? Як так? Типа я дожену останнього вагона, коли вона... Далі не пам'ятаю. А ваші однолітки що слухають? Саме модне зараз? Ну, раніше був Моргенштерн. Моргенштерн, так? Да. А його зараз типу як заборонили, але хтось слухає тихенько, серйозно. Да. Слухають тихо, де вчителька не чує, всі слухають Моргенштерна, так? Да. От яка правда. Ну, російського багато слухають, якщо поза школою десь. Да. Більшість російського все ж таки, чим українського, да? Навіть чим англійського. І це ви зумані, так? Да. Бачите, які реалії, якщо дітей виховують протестантські християнські традиції, вони знають християнські пісні. А українська культура навіть у вигляді сучасної української мови для дітей далека. Вже 4-й рік війни в головах наших підлітків, якби хто хотів чи не хотів, все ж таки живе Моргенштерн. Моргенштерн такий фактичний і Моргенштерн абстрактний, тому що за цим словом Моргенштерн для мене особисто стоять там сотні, якщо не тисячі, тої російської недомузики, аморальної, можна сказати, музики, котра моментами сильніша, ніж російські танки, моментами сильніша, ніж російські бомби і ракети. Несе сюди внедрення руського міра. Знаєте, ми навіть програємо війну не на полі бою, ми цю війну програємо вже десятиліттями якраз через Моргенштернів. І поки ми цього не усвідомимо, якщо ми цього не усвідомимо, ми, на жаль, поки що цього не усвідомлюємо, ми повністю програємо цю війну. Якби ми доблесно, якби ми героїчно не змагалися на полі битв, скільки б жертв ми не поклали, скільки б західної допомоги, новітніх ракет і дронів у нас не було. Адже це саме головне. Ой, дай Боже, я би тихна мета, сидє панове. Ой, дай Боже. Ми почули від магазину, що це, сопілка грала чи що? Ні, це свищики. А що таке свищики? Дитячі народні іграшки. Ага, добре. О! Це доця грає. Нічого собі, ви так просто граєте щодня? Так. В подвір'ї зараз літо, погода гарна, можна зайти, побачити, добре. що ми робимо. А це наші роботи, які ми з доцею робимо. Ви прямо фахово цим займаєтесь? Так. Ми взагалі раз у тиждень з доцею виходимо прямо на річку, туди до людей, і над річкою люди всі чують те, що ви чули тільки що на що прийшли. Свищики – це щось сучасне, чи це зі старовини? Це, от якраз я тримаю в руках, це дуже старовинна іграшка. Село Громи в нас теж в Уманському районі є, тільки з іншого боку Умані. Там такі іграшки робили сотні років тому. В нас теж в найближчих селах теж робили, але я ніде зразків не знаходжу. Просто іграшкою ніхто не цікавився, ніхто не беріг. Її знайти нереально, дуже рідко. А так як у Громах їх робили тисячі, майже в кожній хаті, тому вони ще збереглися в деяких приватних колекціях, тому я їх трошки побачила і стараюсь тепер відновити хоча б цю громівську іграшку, бо більше я нічого не можу в нашій місцевості відкопати. Видали, що деякий рівень робіт, я думав, Бойчука може якийсь. Ні, у нас немає самоучки, можна сказати.
У нас більше ми на звуки прийшли. Нас цікавить все ж таки музика. Знаєте, нас поставило питання в цій експедиції, що люди слухають в селах, що люди грають в селах. Та ж ви всі. Те, що всі. Тільки не свищики. Для себе. Чим надихаєте, коли це робите? Я, наприклад, то народними, давніми піснями молодості. А в досі тепер сучасна музика. Я багато чого. Вони казали, знайдіть нормальну роботу, ніхто. Кажуть. До цього часу кажуть. Люди думають, що я жебракую. Ага, то як старець ходить. Так. Так, я кажу, мене глина засмоктала аж по саме, аж такого. І я не можу з неї ніяк вилізти з тої глини. А як же ж, ладно вам, ви вже привикли, а дочці тепер то саме кажуть? Їй тяжко. Як вона соціалізується? Якщо соціум цього не приймає, наприклад. Вона старається на люди менше виходити, більше з мережок спілкуватися. Коли люди виділяються, це ж прийнято в селі українського, хтось виділяється, вони сприймають не те, що вороже, а з холодом, так? Я з селянами не спілкуюсь взагалі. І мені ніхто нічого не каже. Я нікого нічого не питаю. Кому цікаво, прийшли в подвір'я, поспілкувалися тут. З того можна жити чи так? Чи як в селі важко все? В нас, принаймні, вона годує і підтримує. Наскільки це ремесло підтримує, що, якби сказати, піти в школу прибиральницею мити підлогу, то я не піду. Бо з моєю освітою середньоспеціальною мене на якусь іншу високооплачувану більшу роботу ніхто не візьме. А тут я собі, як то кажу, хочу сплю, хочу не сплю, хочу роблю, хочу не роблю. Певно, що робиш цілодобово, спиш по 3-4 години на добу, бо крім гончарства, яке нас годує і підтримує, ще треба себе обійти, тому часу на все дуже мало. Цілий день одні ті самі думки. Так, сісти до глини, так, треба сісти до глини. Тут ось треба зараз накопати, замісити, приготувати масу, бо зимою ти готувати не будеш. Зимою будеш крутити, ліпити, літом будеш знову ж таки випалювати. Все одно, кажу, фізично тяжко, а морально все одно набагато спокійніше. Тому що ти відключаєшся від того, що от ми виходимо позаробляти на річку, люди туди приїжджають. І знаєте, мені навіть на річці спокійніше, ніж якби я вийшла, поїхала там, наприклад, в Маньківку по магазинах пройтися. Бо на річці люди промоти цікаві, підійшли, поспілкувалися, ми день поспілкувалися, додому прийшли і все добре, що ми вдома. Люди собі додому, ми собі додому, в кожного свій спокій в своїй хаті. Все. Труби трубять в Новіграді, стоять сичази в путивлі. Ми дуже любимо історію і насправді ми затяті романтики. Хтось колись наш проект Хащі назвав останніми романтиками цієї країни. Адже хто, окрім нас, міг отак відчайдушно податися у скитання цими центральними степами України, цією Уманщиною, цією Жашківщиною, в пошуках не чогось матеріального, а цього нематеріального скарбу, в пошуках пісні, в пошуках музики, в пошуках української душі. Козацькими шляхами, чумацькими шляхами, місцями славетних битв. Що тут можна сказати, що вдалося нам знайти цю душу? Слухайте, її шукають тисячами років, шукають філософи, шукають мандрівники, шукають ось такі романтики, як ми. І ще нікому не вдалося її знайти. Але з того не слід розчаровуватися. Ми бачили, яка ситуація зараз в українських селах, яку музику слухають люди, і вона є повністю безнадійною. Вона є така, як є. І як зараз ми ностальгуємо на минулу історію, нам здається, що все тоді було в таких барвах, в інших кольорах, якось воно все так романтично виглядало. Так колись наші нащадки ностальгуватимуть за цими часами. Романтики та верства романтиків. І їм здаватиметься, що от тоді, в 2025-му, 2020-х роках все було по-іншому. І сонце світило не так, і соняшники росли по-іншому, і курява на цьому битому шляху розліталася по-іншому. Тому що так влаштований наш людський мозок, і нам властиво то все романтизувати. Найбільша надія у нас з'явилася в селі Вороне, коли вечором під цією кнайпою, під цим шинком, а на сучасний лад під магазином, під кабаком ми зустрілися десятки молоді, котрі чомусь пробудили віру в українське село. Трансформоване, видозмінене село, але село українське майбутнє. Коли маленькі хутори, це все зникне колишнє радянське село. Зникло вже те село, котре ми там уявляли в часи Шевченка, до Шевченкові часи. Це буде модерне, сучасне, саме головне інше українське село, за котрим колись теж хтось ностальгуватиме, котре теж любитимуть, та й котре зараз люблять його жителі.
Бог Адама створив руками, та й на образ чоловіка дав йому жену на ім'я Єгеву, от бока ребра його, дав йому жену на ім'я Єгеву, от бока ребра його. Обіцяв йому в розкошах в раю, там із Євою проживати, тільки одного древа райського не казав чіпати, тільки одного древа райського не казав чіпати.